Сім'я пані Тетяни Началдаєва, 13, живе вже 10 років. Жінка розповідає, раніше за тепло платили набагато дорожче, проте в кімнаті було холодно. В хаті була така дубаріна, що сиділи в двох парах носків, було дуже холодно. А тепер поставили ІТП, поставили ще насос, і в хаті тепло, я вже зимою навіть вікно відкриваю. А тут дуже холодно було. 300-400 гривень щомісяця вдається зекономити сім'ї у зимовий період завдяки ІТП, розповідає пані Тетяна. За грудень було майже 600 гривень, а якщо б ще додати то, то було б до 800 і більше, певно було. Ну, вже було за ті місяці, що ІТП не було, то були по 800 і по 900 було за кімнату. 3 роки тому на Чалдаєва, 13, встановили індивідуальний тепловий пункт. До цього щороку в опалювальний період мешканці скаржились на холод у своїх домівках. Проблема була в тому, каже голова Ради голів ОСББ Сергій Лупак, що будинок знаходився вгорі, вище котельні, яка постачає теплоносій. Тож тепло на Чалдаєва, 13, через малу потужність дуже погано надходило. Добилися того, що нам встановили ІТП, і можна сказати, що результат воно дало. Через те, що тут розміщені насоси, які роблять додаткову підкачку, здійснюється більший оборот між подачею і обраткою, і це своєрідне дає результат. На кожному даному ІТП розміщені датчики, які регулюють відносно температурного режиму, скільки подавати теплоносія в будинок. Якщо ви побачите зараз, в нас датчик повністю не відкритий, клапан, тобто він не повністю постачає теплоносій в будинок, тобто воно трошки економить. Специфіка роботи ІТП в тому, що він самостійно відносно того, який градус за вікном, регулює і температуру у будинку. Таким чином вдається економити. Так само ІТП встановили і в будинку навпроти Чалдаєва, 17. Сума, яку вдалося зекономити на теплі у двох будинках впродовж 3 років, немала. За 3 опалювальні періоди, ну, до січня місяця даного року, за 3 роки, по коштах порівняти вартість галокалорії і вартість метра квадратного, що знаходиться в місті по загальній ціні, відносно того ж температурного режиму, то співвласники зекономили що по одному, що по другому будинку 420 тисяч. Ну, я думаю, по завершенні опалювального сезону економія буде що в одному будинку, що в другому будинку до 500 тисяч, тобто 1 мільйон. Збережені гроші можна було б використати для термомодернізації будинків, аби економити ще більше, каже Сергій Лупак. Але тут роль відіграє людський фактор, адже не усі мешканці на це погоджуються, бо потрібно долучатися власними коштами. Хоча в разі термомодернізації можна було б економити ще як мінімум 10%. Зараз у порівнянні з іншими будинками, де централізоване опалення і нема індивідуального теплового пункту, мешканці Чалдаєва, 13 та 17 за тепло платять на 26-36% менше.